Всім привіт! Моє ім'я Вікторія, і я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні розпочинаю знімати серію відео про мої, хотіла сказати, весняні старти, але ж у нас вже літо, тому літні старти. Хочу розпочати 4 процеси, по одному процесу в тиждень, і тим самим буде в мене ось таких 4 нових роботи. Сподіваюся, за цей час деякі з них прийдуть до логічного свого завершення, до фінішу, і я не розведу купу нових процесів, з якими потім не знатиму, що робити, як їм дати раду. Але все-таки нових стартів хочеться, хочеться чогось новенького, і тому я вирішила не чекати завершення свого основного процесу ось цих синичок від Dimensions, а відразу розпочати старти. Але я хочу поговорити, сказати декілька слів ще про цей процес. Зараз у мене 25 червня, я тільки знімаю підготовку до цих процесів. Я хочу засняти відразу всі ці шматочки відео, і потім просто вже, коли прийде черга розпочинати, не заморочуватися цим зйомкою відео чи ще чимось, підготовкою, а вже просто сісти і вишивати, щоб за тиждень можна було максимально, як можна більше вишити в даному процесі, щоб і вам показати, щоб вам було відео цікаво дивитися, щоб не було, знаєте, там вишити 3 хрестика, а якийсь уже такий гарний шматочок, щоб можна було подивитися, як робота виходить. І тому я розпочала підготовку, познімаю всі ці відео, шматочки, і буду потім уже зі спокійною душею, як то кажуть, починати. Щодо цього процесу, в мене зараз вишито на даний момент, зараз я вам покажу, майже 44%. Сьогодні 25 число, як я вже говорила, і до 1 липня я буду приділяти увагу саме цьому процесу, і хочу, щоб було в мене вишито вже 50%, а то може і трішки більше, максимально, що зможу за цей тиждень вишити до 1 числа, так? І буду потім ось цей тиждень, цей місяць, точніше, приділяти увагу саме стартам, але цей процес я закидати не буду. Його я також буду вишивати. Я так вирішила. 5 днів в тижні я буду вишивати новий старт, а 2 дні я буду присвячувати саме цій роботі, щоб вона в мене також не лежала, щоб не закидати її на ось цілий місяць, так, щоб потрішки вона просувалася. І тим самим і нові старти будуть вишиватися, і також ця робота буде потроху просуватися. Звичайно, не в таких темпах, як коли я вишивала лише тільки її, але і зовсім не буде закинута, буде хоч потрошку якийсь буде там прогрес. Тому ось такий план в мене. 5 днів в тижні я буду вишивати новий старт, а 2 дні буду вишивати ось цей процес і паралельно монтувати відео для того, щоб його випустити. Тому ось такі плани, і давайте вже далі конкретно будемо говорити про старти. Перший старт, який я хочу розпочати, це ось така невеличка робота від компанії Milhill, ось такі гарні соняхи. Мені їх подарували в цьому році, Катюша мені їх подарувала на день народження. Ще тобі велике дякую, Катюша, ще раз. І в відео, коли я показувала подарунки, я казала, що як тільки соняхи у нас зацвітуть, я відразу ж розпочну цей набір, бо я його дуже-дуже хотіла, дуже давно він мені подобається, і не хочу відкладати його надовго, і буду вишивати. Соняхи розцвіли, от, тому потрібно вишивати. Так що я зараз вам зніму цю обгортку відблискуючу, і хочу засняти і показати вам розбір, як розбирати матеріали в таких наборах, бо я знімала мастер-клас про те, як вишивати і збирати. Зараз ставлю фотографію. Ось такі ліхтарики. До речі, якщо вам потрібен мастер-клас, ви боїтеся починати такі роботи. Вони дуже легко збираються. У мене є про це відео дуже-дуже таке детальне, і якщо ви його подивитесь, ви одразу зможете зібрати і вишити таку роботу. Але мені там писали коментарі, що не вистачає ще інструкцій до того, як розбирати набори. Я знаю, що для багатьох людей це, знаєте, така дуже проста річ, і
скажуть, та що там дивитися, що там складного, але я думаю, для людей, які, наприклад, вперше беруть в роботу набір від MillHill, може бути щось незрозуміле, і тому, якщо вам цей шматок відео не дуже цікавий, можете вперед перемотати, дивитися вже, що в мене там виходить. А зараз я хочу показати, як же розбирати ось такі наборчики, і покажу вам сама на відео, з вами його розберу. Так що ось така робота в мене буде, і сподіваюся, що я її може за тиждень вишью, а може і ні, ну подивимося, як воно піде. Перенабір я, благо, знайшла, і можна його брати і вишивати. Тому я буду розбирати набірчик і приступати до вишивки. Що ж, давайте перейдемо до розбору набору. Покажу поближче ще раз цей дизайн. Дивіться, який він гарний, яскравий. Ось його артикул, якщо я забула показати в минулому фрагменті. В наборі йде ось така перфорована, такий перфорований папір, але я його використовувати не буду. Я буду його заміняти на тканину рівномірного переплетення. Покажу вам трішки далі, на який саме колір я заміню, тому що ось такої жовтої в мене основи немає. Але мені, якщо чесно, взагалі не важливо, який там колір, тому що мені не дуже подобається цей рваний край. І, скоріш за все, я просто зашию ось так повністю цю ділянку. І буде в мене ось така просто квадратна робота і без цього краю. Але не знаю, подивлюся, може і залишу. Або давайте зараз покажу тканину, яку я вибрала. У мене ось такий шматочок був. Це в мене Брітні, 28 каунт, ось такий колір. Як бачите, вона зовсім не жовтого кольору, не такого яскравого, як папір. Але, я думаю, на ній також буде гарно виглядати цей дизайн. А якщо я буду зашивати ось цю ділянку, то взагалі воно не важливо. Так що ось таку тканину я вибрала, але зараз не про це. Так, давайте подивимося на ось цього, хотіла сказати метелик, але це бабка. Як завжди, вона дуже страшна в наборі MillHill, тому що в них зараз якась дуже велика проблема з якістю гудзиків. Я не знаю, що в них сталося, чи в них нема там в Америці, де в них малюються гудзики, чи де воно виробляється. Ну, написано в США, да? Да, ну, от ручна робота США. Чи в них там нема людей, які вміють малювати, я цього не розумію. Кого вони просять розмальовувати ось ці гудзики? Подивіться, який гарний гудзик ось іде тут на обкладинці, і що оце за безобразія, да? як сказати, не знаю по-іншому. Але про бабку цю ми поговоримо трішки пізніше. У мене також є, як то кажуть, туз в рукаві. Так, далі в нас ідуть ниточки в наборі. Вони зазвичай в такому пучечку, ну не зазвичай, а завжди в такому пучечку, і їх потрібно розбирати. Як розбирати ниточки? Звичайно, у тих, в кого немає карти кольорів DMC, можуть виникнути проблеми, бо часто бувають дуже схожі кольори, і настільки схожі, що, наприклад, при вечірньому освітленні їх взагалі неможливо розрізнити, і, наприклад, їх однакова кількість пасм на полі. Тоді, звичайно, дуже складно відрізнити, і потрібно чекати день, так, щоб таке гарне освітлення було, і якимось чином вирішити, наприклад, навіть по обкладинці, дивитись по схемі, де що вишивається, і вже вирішити, який колір куди використовувати. Це якщо немає карти. Якщо карта є, то, звичайно, там набагато все простіше. Так, зараз ми перше розберемо ниточки. Зараз я піду, знайду органайзер. І одразу буду їх навішувати і розбирати разом із вами. Так, я пронумерувала всі номери ниточок. Мені так зручніше, щоб
навіщо ти їх на органайзер, є в мене такий органайзер. Купувала цю планшеточку на сайті Фразолог, мені дуже подобається, дуже зручно. Коли такий невеличкий, якраз для наборів мілхів підходить. І далі йдемо ось так ось, можна розбирати по-різному. Можна вибирати спочатку якісь контрастні номери, які ви там точно знаєте, наприклад, білий, чорний. Ось, наприклад, кольор вайн. Да? Ну, тут він один, оце він вишивається ним фон. І я думаю, тут зрозуміло, що це такий бордовий колір, він тут один, тому його відразу можна відібрати. Але я зазвичай іду ось від першого і так по черзі. От мені так зручніше, або розбираю ниточки просто по кольорам і потім вже з цих кольорів вибираю. Давайте я щось так і зроблю, розберу їх по кольорам і потім будемо ще по списочку дивитися. Так, давайте розберемося поки з цими кольорами, бо вже нема куди класти, потім вже з жовтою гамою розберемось. Так. Ну, ось перший колір грей, 415. У нас тут взагалі лише одна ниточка сіра, тому і тут ось, як бачите, не у всіх наборах, але зараз в нових дизайнах і відносно не таких старих, да, пишеться кількість пасм в наборі. Ось ми бачимо, у нас одна пасма. І логічно, що один сірий колір грей – це він і є. І ми його навішуємо на органайзер. Так, а далі в нас, так, жовтий пропустимо, жовтий також, так, жовтий, так, от темно, Dark Rust 920. Ну, наскільки я пам'ятаю, це ось цей колір 920, це, так, знаєте, вже по пам'яті знаю кольори, які вони, так, це в мене номер 5 буде. І ось так потрошку, також ми дивимося, що тут одна пасма, потрошку, по одному, і визначаємо, які кольори, і потім, наприклад, у нас залишаться ті номери, які якісь там спірні, да, якісь там дуже схожі. Якщо у них однакова пасма, тоді вже будемо вирішувати, що там далі. Так, це також жовтого. Так, Dark Green. Dark Green у нас йде одна пасма. Так, у нас є ось такі зелені. І яка з них Dark Green? Я думаю, яка з оцих двох. Ось тут покладемо. Так, що у нас тут ще є? Dark Green, Bright Green. Так, тут дві потрібно цих. Далі, що у нас? Medium Green у нас одна. Так, що у нас ще з Green є? І, так, Light Green. Тут три. Так, оце, мабуть, Light Green оці три. Оце ось ці дві пасми, це у нас буде Bright Green, а серед ось цих двох потрібно визначити, хто з них Dark Green, а хто з них Medium Green. Ну, тут до нас вже прийде на поміч карта кольорів Діймс. Тим, у кого карти нема, буде складніше, доведеться шукати або в своїх запасах моточки з ниточками, або в якихось наборах, або дивитися по фотографії, якщо немає. Ну, мені трішки легше, тому що я можу отак от до карти прикласти, і ось тут я бачу, що 3362 це у нас Medium Green, тому, значить, логічно, що Dark Green це ось інша ниточка, яка залишилася. Так, це ми прив'язуємо сьомий номер. І так, таким чином, потроху, нікуди не кваплячись, розбираємо ниточки. Так, Medium Green це у нас 10-й номер. І навіщо ниточки. Так, ну далі тут я вже визначилась, да, що там, де дві зелених пасми, це у нас буде Bright Green, це у нас 9-й номер, а там, де три пасми зеленого, то відповідно це ось Light Green. Так, ну відповідно у нас є ось такий темно-коричневий, шукаємо по назві, де у нас Dark Brown, от Very Dark Brown, 11-й номер. Далі також дуже легко нам знайти ось цей номер,
Так, це в нас 12-й. Тут потрібно у нас повинно бути аж цілих 9 пас, бо там багато фону зашивається. І так, тут у нас є 9 пас. Так, ну а далі також трішки складніше. Так, ідуть у нас такі блакитні кольори. Так, давайте от Light Aqua 3 пасми. Ну, от 3 пасми у нас ось тут. І повісимо на органайзер. Далі у нас залишилось, як я бачу, 2 пасми одного кольору і по одній кольор, пасми ось таких кольорів. Так, давайте от ще у нас щось таке. Very Light Blue. Ось світленький, голубенький також у нас віднайшовся. І залишається у нас також питаннячко, хто такий у нас Dark Aqua і хто такий у нас Medium Aqua. Ну, тут також можна вже логічно подумати, якщо Dark – це та, яка темніша, а Medium – це та, яка світліша. Тут також було дуже просто визначити, який колір де, на відміну від тих зелених. Тому що ось серед цих зелених не дуже зрозуміло, хто з них Dark Green, а хто з них Medium Green. Так? Тому що нема такої чіткої різниці і явних відмінностей. Так, щодо жовтих і помаранчевих кольорів, тут також така маленька заморочка, так? Так, наприклад, там 920 номер 5 у нас. І йде далі медіум. Це трішки світліший. І тут одна пасма. Ну, логічно, що це буде ось ця ниточка. Тут трішки йдемо по шляху логіки. Поки не чіпаємо карту кольорів. Так, далі у нас іде є ще колір Gold. Це ось четвертий. За моїм досвідом, це ось цей колір. Також, як бачите, там одна пасма. У всіх інших тут залишилось вже по 2 пасми. Тому ось цей іде в нас на четвертий номер. І далі у нас є такі кольори. Всі вони по 2 пасми йдуть. Це у нас Medium Yellow, Light Yellow, Yellow Orange і Yellow. І тут вже потрібно якось визначатися. Ну, я думаю, Yellow Orange – це оцей номер. Він такий самий помаранчевий з усіх. І тому я буду гадати, що це саме він. 17-й номер. А далі у нас є, як бачите, жовтий, середньо-жовтий і світло-жовтий. Ну і за логікою речей, я думаю, це ось так, що оце йде у нас жовтий, це середньо-жовтий, а це світло-жовтий. Це я зараз так гадаю, але ми будемо користуватися картою, щоб нічого не наплутати, і подивимося, чи правильні мої здогадки. Так, якщо жовтий нам каже, що це 38,55. Давайте шукати в карті такий номер. І от бачите, вже перша помилка, я б вже неправильно розібрала, тому що за їхньою логікою жовтий – це ось цей колір. Не знаю, чому вони так вирішили, але мені він здається, що на жовтий більше ось цей схожий. Ось бачите, так. Це у нас 38,55. Все, це йде в нас жовтий колір. А так, ну і світло-жовтий і середньо-жовтий. Ну, тут, мабуть, логічно, що це світло-жовтий, це середньо-жовтий. Але давайте подивимося, тому що логіку тут у них своя логіка. Так, номер у нас 726. Це ось цей 726, я думаю. І нам потрібно 725. Це ось цей номер. Ну, знаєте, я б сказала, що він трішки темніший за 725, але ну, не будемо сперечатися, бо інших жовтих в нас тут немає більше в наборі, тому будемо вважати, що це він. Але, як бачите, колір трошки відрізняється від того кольору, що в палітрі, але я думаю, це, знаєте, як від партії до партії кольори можуть відрізнятися. Така краса, така гарна кольорова гама, подивіться, такі вони яскраві ці ниточки. Так, як бачите, не завжди логіка спрацьовує, тому потрібно бути уважнішими. Ми це побачили на перекладі цих жовтих кольорів. Я б ось цей кольор віднесла до Light Yellow, це, наприклад, середній Yellow і найтемніший.
Тому, а як бачите, по їхній логіці, це оце ось жовтий, а це світло-жовтий, а це середньо-жовтий. Так, з нитками закінчили. Ось тут ось в цьому рядочку ви бачите, яку кількість ниточок вишивати в два складення. А також тут бекстіч ось позначений і... Тут ось написано, це вишивати хрестиком, тут бексіч, тут номери, кількість пасм, це назва кольорів, як ви вже зрозуміли, і значок. Далі в нас йдуть кольори бісером. З бісером у нас яка історія? Тут налишилось три пакетика. Як ви бачите, такий гарний бісер, дуже його багато. І у нас тут, як бачите, є така позначка біля кольорів, що ось де після кольору стоїть такий плюсик, це всі кольори знаходяться в одному пакетику, де така сніжиночка або зірочка, це оці кольори також в одному пакетику, і всі інші номери, які йдуть без якихось позначок, знаходяться в третьому пакетику. Про що нам ось каже тут така інструкція. Так що, якщо уважно читати, не заплутаєшся. Так, ось тут у нас написано... Колір ниточки, якою пришивати бісер. Наприклад, ось цей сірий бісер потрібно пришивати сірою ниточкою. Зіграй. Наприклад, ось цей бісер потрібно вишивати так ось, Very Dark Brown, темно-коричневу ниточку. І так ви дивитесь, якою ниточку пришивати. А також тут написано, яким чином пришивати. Half cross stitch – це напівхрестиком потрібно пришивати. А якщо написано cross stitch, то потрібно цей бісер пришивати хрестиком. А у нас тут на оборотній стороні є інструкція. Якщо бачите, ось коли пришивається напівхрестиком, просто ми беремо з однієї отвору в інший і пришиваємо. А якщо потрібно пришити хрестиком, то от ми ось так пришили. А потім беремо, виколюємо голочку сюди і ще раз проводимо через бісеринку і виколюємо сюди. І тим самим у нас бісеринка пришита вже хрестиком, а не напівхрестиком. Так. Як розбирати бісер? Потрібно знайти також якийсь бісер, наприклад, такий знаковий, да, для цього даного пакетика. Так, ну, якось тут, наприклад, сірий. Беремо пакетик і шукаємо, в якому пакетику у нас є сірий бісер. Ми бачимо, ось в цьому пакетику у нас є сірий бісер. Тобто це буде пакетик під знаком, де є плюсик отакий. Тобто всі номери з таким плюсиком будуть в цьому пакетику. Так, далі, сніжинка. От, наприклад, йде матовий, помаранчевий. Матовий, помаранчевий у нас є ось в цьому пакетику. Тому ми будемо знати, що там, де бісер зірочка, він знаходиться ось в другому пакетику. І всі інші номери бісерів, які нічим не позначені, вони знаходяться в третьому пакетику. І ось так от ми будемо висипати зараз оцей бісер, і я розбираю бісер. Є, знаю, дівчатка не розбирають, просто насипають собі в якусь тарілочку і вибирають з цієї тарілочки вже по ходу, який їм потрібен бісер. Але я люблю бісер сортувати, розбирати, щоб в мене колір кожен був окремий. Тому зараз я буду бісер розбирати. І сподіваюся, ви не занудьгуєте. Я вам зараз, ну, буду показувати це на пришвидшеній зйомці. От я беру другий пакетик. Тут у нас є голочки. Дістаю їх. У нас дають одну голочку для бісеру, одну для хрестиків. Висипаю в один з отворів органайзеру весь бісер. І зараз буду розбирати по комірочкам кожен колір бісеру. Ще одна секундочка. Також, як розпізнати деякий бісер. Якщо не знаєте, який колір, просто берете, ось у нас є номери бісера Мілхіл, вводите в гуглі і дивитесь, як виглядає певний бісер. Я також користуюся зараз логікою. Якщо матовий, помаранчевий, це у нас ось цей бісер, то далі у нас, де ось ці стоять сніжинки, ось цей бісер, він пришивається зеленою ниткою. То логічно, що це буде ось цей зелений бісер, це у нас ось сюди зелений бісер піде. І далі ось іде
світкорн, солодка кукуруза, жовтий, жовтою ниточкою пришивається. Тут ось лише три бісера в цьому пакетику, то логічно, що жовтою ниточкою буде пришиватися жовтий бісер. І ось так от я зараз буду по цим ось комірочкам розкидати цей бісер. В цьому пакетку, наприклад, у нас іде також три кольори. Сірий, так. Потім бісер петіт і ще ось цей жовтенький. Так, бачите, ось сірий, жовтий і петіт. Тут також все дуже просто. І далі, які залишились бісери. Так, акваміст. Ну, я думаю, що акваміст – це ось цей великий, який йде, такий зелененький, бірюзовий бісер. Так, брилянт маджента – це отакого винного кольора бісер. Так, далі у нас мока, так, це, ну, коричневий бісер. І ще тут є ось петіт. І маленький оцей зелененький бісер – це петіт. Також все дуже-дуже просто. Тут, користуючись логікою, читаючи просто, як кольор називається, або якою ниточкою пришивається, можна дуже легко його розпізнати. А якщо вам не вдається ні по кольору, ні по назві, ні по ниточці розпізнати, просто вводите номер бісера і дивитесь в гуглі, як він виглядає. Ну, от і все, бісер я розібрала. Подивіться, який гарний, такий різнобарвний. Можна розпочинати роботу і вишивати. А бісер, звичайно, я буду пришивати вже наприкінці роботи, коли я закінчу всі хрестики. Хотіла сказати, напівхрестики, але їх тут немає. Ну, і коли вишию всі стібочки, потім вже буду вишивати, пришивати бісер. І, як я казала, є в мене такий туз в рукаві. Замість ось цієї бабки я буду пришивати ось такий гудзик. Подивіться, який гарний, який акуратний. І, я думаю, буде виглядати набагато краще на роботі. Бачите, він більш схожий на ту бабку, яка знаходиться на обкладинці, а не на оцього монстра. Де я взяла такий гудзик? Це я замовила у Даші. У Даші є свій канал, Дая Бурмака називається. І також вона не тільки вишиває, а й ось робить різні магнітики з полімерної глини. І ось вона робила для себе такі гудзички. Я побачила в неї відео і запитала, чи є в неї в наявності ще такі зайві. Вона сказала, що немає, але буде виготовляти в найближчому часі. Як з'явиться, вона мені напише. І ось таку я придбала у неї такий гудзик. Ось її сторінка в інстаграмі. Можете зробити скріншот, зайти, подивитися. Там в неї і дуже гарні є магнітики. Я собі ось такий магнітик придбала. І заодно ось таку бабку. Ось такий магнітик, дивіться, в формі нашої рідної країни, України. Такий гарнюні магнітик в мене буде. І ось така бабка. Якщо кому може потрібно, запитати у Даші, може в неї є ще такі в наявності, або може вона зможе виготовити. Ну, мені, на мій погляд, набагато, звичайно. Як то кажуть, земля і небо. Ось ці дві бабки. Що ж, іду вишивати і подивимося, що в мене там виходить.
що ж, прийшов час показати вам, що в мене там вишивається, що в мене там виходить. На даний момент в мене вже майже 50%. Вийшло це за 2 дні. Вчора в мене був, я вважаю, шалений результат. 1700 з хвостиком хрестиків. Я цьому дуже-дуже рада. От вчора так гарно повишивала. Ну, у мене вчора був цілий день вільний, і я вишивала, вже вишивала від душі. Тому такий гарний результат. Та й схема тут дуже проста. Як бачите, багато фону. Давайте ж дивіться, що в мене там вишивається. Ось уже, що в мене є на даний момент. Як бачите, дуже багато фону, тому і такі результати по хрестикам. Тому що в перший день я вишила ось цими бордовими ниточками знизу. І ось це все, що тут жовтими вишито. А все інше, ось цей вазончик, ось цей фон і самі квіточки я вже вишила вчора. Як бачите, дуже багато фону, тому і такі результати по хрестикам. Тому що воно дуже легко вишивається, швидко і легко, так? Тому такі результати. Вишиваю все по ключу, як сказано, ось 2 ниточки, як бачите. І не дуже мені подобається, як світить фон, да, оці бордові ниточки. Але, звичайно, я не буду переживати там міняти на 3 складення нитки. Ну, я думаю, що коли я виперу основу, вона трішки підсяде і будуть ці просвіти не такі великі, як зараз. Давайте трішки поближче покажу вам свої хрестики кривенькі. Зараз іду далі вишивати. І дуже-дуже сподіваюся, що в кінці цього відео покажу вам вже готову роботу. Ну, або вже майже готову, там вже на фінішній прямій. Але хотілося б, звичайно, вже готову показати, щоб було б таке відео від початку до кінця. Але не знаю, як воно станеться, бо завтра в мене багато справ. Сьогодні також вільний день, можна повишивати добре. А от завтра, мабуть, цілий день вишивати не буду. Але подивимось, як воно буде. Ось і готові всі хрестики, залишилося лише бісер, але як бачите, бісеру потрібно буде пришити дуже багато. В цьому наборі, як на початку відео ви бачили, аж цілих 3 пакетики бісера було різноманітного. І я з задоволенням буду його перешивати. Покажу поближче трішки. Ще залишився бекстіч, потрібно буде вишити трішки ось тут ось на китичках. Але його небагато, я вирішила вже буду по завершенню його вишивати. Зараз лише хрестики завершила і почну одразу пришивати бісер. Дуже мені цей процес подобається, приносить надзвичайну насолоду. І хочеться його пошвидше вже завершити, щоб була вже готова робота. І так, вже скучила я за синичками та бузком, і хочеться їх повишивати трішки, але вже завершу цей дизайн. О, бачите, гість до нас прийшов непроханий. Я знову в садочку біля квіточок.
знімаю вам. Зараз мені дуже подобається знімати відео саме в саду, на природі, тому що дуже гарне освітлення. І можна покраще роздивитися і вишивку, і кольори, і хрестики. Ось така краса. Зараз зазніму вам відео і одразу побіжу пришивати бісер. Я так квапилася завершити хрестики до того, як стемніє, щоб засняти вам шматочок відео, бо дуже вже хочеться бісер пришивати. А спочатку хотілося показати вам всі хрестики, а потім пришивати бісер. То якби не встигла до темряви, то вже завтра би пришивала бісер, а так піду одразу пришивати. Так що ось така краса. І я біжу вишивати. Що ж, от і завершила я цей дизайн. Дуже-дуже гарна робота вийшла, надзвичайно красива. Неможливо на неї намилуватися, налюбуватися, надивитися на неї. Вона така гарна, блискуча, різнобарвна. І ще дуже-дуже багато гарних слів можна про неї сказати, але краще показати. Лише подивіться, яка краса. Вона просто неймовірна. Так, ну що ж, давайте трішки по матеріалам поговоримо. У мене виникло питання лише до однієї ниточки. Це ниточка ось під номером 17-3854. У мене їй залишився ось такий шматочок. Як бачите, одна неповна ниточка, але це я її не використовувала ще для пришивання бісеру, тому що один із номерів бісеру, а саме ось цей шостий, бачите, воно пришивається Yellow Orange ниточкою. Yellow Orange – це в нас ось ця ниточка. Досить багато тут цього бісеру, але в мене після вишивки хрестиків залишився оцей шматочок. І мені не вистачило б на те, щоб пришивати бісер, тому я бісер пришивала ось цією ниточкою номер 18-3855. Різниці немає ніякої, але ж дивно, що мені її не вистачило. Не знаю, я не помилялася з нитками, я не помилилася місцями, так, все виштовано правильно. Як бачите, всіх інших ниточок тут достатньо, навіть ось дуже багато залишилось, як, наприклад, ось цього такого блакитного, та інші ниточки всіх достатньо, лише ось з цим були проблеми. Але не біда, я знайшла з того вихід і добре. І ще раз покажу таку гарну роботу. Ну, це, мабуть, все, що я хотіла сказати по цій роботі. Відео і так вийшло занадто довгим. Зараз ще, звичайно, додам вам в кінці фотографії, приближені кадри зняті і на камеру, і на телефон. І ви зможете роздивитися поближче цю красу. Ось такі гарні. Точніше, така гарна робота вийшла. Ще покажу, як я пришила бабку. Бачите, я її пришила двома бісеринками, щоб в неї такі, як наче очки були. Бо там лише один отвір і потрібно було пришивати ниточкою, але я не захотіла. Захотіла пришити бісеринкою, але одна якось була недоречна. Знаєте, як то зірка в лобі горить. І я вийшла дві і буду такі, знаєте, як наче очі у бабки є. Що ж, на цьому я своє відео буду завершувати. Я дуже сподіваюся, що воно вам сподобалося. І сподобалася ця гарна, яскрава літня робота.
Пишіть свої враження, я залюбки з вами поспілкуюся. Поставте цьому відео лайк, якщо воно вам сподобалось. Підписуйтесь на мій канал, тому що попереду ще дуже цікаві відео. І ще три моїх літніх старти. А наступним буде в мене старт маяка від Dimensions. От, я думаю, багато вже хто бачив в моєму інстаграм допис про те, що я влаштовую СП по вишивці маяків, де ми загадуємо таке наше бажання спільне на даний момент, так, щоб наша країна отримала перемогу в війні, нарешті ця війна закінчилася, і ми продовжили своє гарне, мирне життя. І тому, якщо ви бажаєте також доєднатися до цього спільного проєкту, заходьте в мій інстаграм, посилання внизу під відео, долучайтесь, мені буде дуже-дуже приємно. Тому наступний проєкт у мене не секрет, да? Всі знають, що буду вишивати маяк, а от який маяк, вже побачите в наступному відео. Тому підписуйтесь і чекайте, скоро воно вийде. Ну, а на цьому відео я своє все-таки буду завершувати. Далі приближені кадри цієї краси. Бажаю вам всього найкращого, мирного неба і бережіть себе. Зазніму вам трошки мого закулісся в саду. Трішки відео знімала, такі атмосферні, на камеру. Ну, звичайно, все відео на YouTube я знімаю на телефон. Але захотілося засняти якісь такі гарних, якісних кадрів, тому витягла фотоапарат. У нас тут, як завжди, гості по роботі ходять непрохані.